Коротше, друзі, провели ми штурм. Лежу зараз в бліндажику. Штурм був в стилі Ржевської наступальної операції. Деталі не буду казати, але якщо коротко, з танками йшли по полю, в бойових лініях. Так дружньо атакували їхні позиції. Вони трохи контузили, прилетіла якась хуйня з дрона скинута. При тому, що від початку атаки, коли ми були на середині поля, пройшло десь півгодини. І за півгодини вже був дрон їхніх зарядами. Який скинув 4-4 заряди, один впав метрів 3 від мене, один метрів, ну може 5 від мене. Чудом не заділо, але нормально так контузили. Бійці охуєв, що були, що я цілий. Потім танчик обстріляв, вертаєм міни. Коротше, жорстко, але наші їм теж нормально наваляли. Дуже погано, що не було хорошого зв'язку, через це не було координації. Це, в принципі, єдина головна ключова проблема. Ну і та проблема, що нам прийшлось штурмувати ворожі позиції через заміноване поле. Навіть в стилі фільму «Штрафбат». Ну, нічого, по-різному треба звільняти нашу країну, так що все буде добре, ми переможемо. Слава Україні!